Ну, а ви будьте як гості нашої студії. Також просто зараз підпишіться на канал «Ми Україна», поставте лайк, ну і, звичайно, поставте дзвіночок, аби не пропустити наші прямі ефіри, ну і, звичайно, наші відео і розмови з гостями, які ми робимо тут. І, звичайно, вся наша команда працює над тим, аби ви знали про все першими. Марія Скиба, Богдан Машай, продовжуємо розмову далі. От, наприклад, якщо вас цікавить, що буде з українською енергосистемою, можете зайти на наш канал, пролистати відео. Хоча, в принципі, на самому верху ви знайдете, наприклад, інтерв'ю з міністром енергетики. Вмикайте його, дивіться, і будете розуміти, що відбувається з українською енергетикою більше. І таких відео на нашому каналі дуже і дуже багато, тому обов'язково підписуйтесь. Ну, ми продовжуємо. З останніх новин. Російські пропагандисти вкотре пробили дно. Так-так, директор мовлення, соромно сказати, телеканалу Russia Today Антон Красовський в прямому ефірі закликав топити та спалювати українських дітей за те, що вони, діти, називають російське вторгнення окупацією. І мова йде про малечу, яка зараз на тимчасово на підконтрольних Росії територіях. Ось як відреагував на цю заяву міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Давайте почуємо. Уряди, які ще не заборонили Russia Today, мають переглянути цей уривок. Це те, на чій стороні ви стоїте, якщо дозволяєте Russia Today працювати в ваших країнах. Агресивне розпалювання геноциду, яке не має нічого спільного зі свободою слова. Заборонити Russia Today у всьому світі. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. У нашій студії зараз буде Джейсон Джей Смарт, американський політтехнолог та політичний експерт. З ним поговоримо на цю та багато інших тем. Запрошую. Джейсон, вітання вам. Доброго дня. Здравствуйте. Доброго дня. Здравствуйте. Прошу. Доброго дня. Звичайно, реакція українців зрозуміла на цю новину. Що ви перше подумали, коли про це дізнались? Ну, звісно, я би так і ожидав, що Russia Today, ми не ожидаємо новості, ми ожидаємо, що це буде якась кремлівська пропаганда, і так, що ми бачили сьогодні. Якраз добре, що ви міжнародний, скажімо так, експерт, тобто ви буваєте в різних частинах світу і дивитесь за тим, що там відбувається. Як би ви оцінили на сьогодні стан російської пропаганди? Тому що після 24 лютого, зокрема, в багатьох європейських країнах було припинене її мовлення. У нас воно припинене плюс-мінус давно, і ми тут, слава Богу, без російської пропаганди якось обходимося. Але як російська пропаганда впливає сьогодні на інший світ, скажімо так? Ну, це дуже личні питання, насправді. Я думаю, що українська, не скажем, пропаганда, но нарратив, то есть идея, что она поддерживает Украину, это ясно на все, которые в Америке, в Западной Европе. Но это видно, что это не так в Южной Америке. Видно, что не так в Африке. Видно, не так в Азии. Видно, что российская пропаганда там действительно классно работает. А почему так? Потому что на самом деле это сложно для нас верить, но для них Russia Today на самом деле считается очень серьезной новостью. Ну, просто из-за того, что это красиво. То есть вы видите там классное студио, очень, ну, хорошо сделано. И для них, как у них вообще телевидные каналы не такие красивые, не такие классные, не такие новые, это кажется действительно значит еще лучше, лучше качество. Значит, что они говорят там, наверное, это правда. И люди верят там. И когда вы в других местах, я недавно был в Южной Америке, и только месяц назад. Я був в Южній Америці, несколько стран, і я сам був в шокі, що люди там дійсно вірять, що Росія, ну, на самом деле, Росія захищає людей. Росія на сторону народу проти якоїсь ужасної власті, яка хоче їх убивати. Просто сумасшедші. Ну, чому вони це видять? Що вони взагалі не отримують інформацію із України. Тобто Україна робить програми на англійській мові, є речі відсюди на англійському. Но на испанском нету, на французском нету, на немецком нету. Из этого, да, российская пропаганда, на самом деле, да, очень хорошо работает в Южной Америке, к сожалению. И это важно почему? Потому что сама какая разница, что хочет Колумбия, скажем, да? Это важно из-за того, что они тоже голосуют в ООН. Они тоже голосуют в других международных организациях. Из-за этого это важно, что мы еще поработаем с ними, убеждати їх, щоб вони поняли, що реальна ситуація тут, в Україні. Але те, що вони бачать на Russia Today, і те, що привозять в їхні країни або знімають американські журналісти в Україні, європейські журналісти в Україні, і гинуть представники медіа європейські також і американські в Україні, невже переважає все одно пропаганда? Чому?
Ну, потому что я думаю, что есть те, которые приезжают сюда, из Америки, например, из Европы, для них совсем другой опыт жизни. Да? Они живут там, они всегда, мы читаем европейские СМИ, они смотрят американские СМИ, CNN работает везде по миру. Но это для тех, которые понимают английский язык. Если вы не понимаете английского, тогда CNN не так интересно для всех. Я думаю, что это пропаганда, не скажем пропаганда, это информация, которую наши журналисты, американцы делают. Они, как вы знаете, как вы, свободные журналисты, готовы писать, что они хотят. Никто там, никакого редактора там будет заказать вам писать это или не писать такое. Но из этого, я думаю, что наши СМИ интереснее, и, ну, тем более это правда, что они пишут. Но те, которые не живут в первом мире, которые живут в бедных странах, просто это не видят. Але перший світ теж достатньо довго, ну, скажімо так, загравав з цим питанням щодо заборони, незаборони російської пропаганди. В Європі, зокрема, точилися дискусії з приводу того, чи треба Russia Today закривати, інші медійні організації, чи не треба. Чому так довго навіть цивілізований світ визначався, що треба робити з російською пропагандою, враховуючи, що з 2014 року, з моменту анексії Криму і війни на Донбасі, це фактично генератор фейків, нескінченний. Але, тим не менш, однозначно всі визначилися, коли фактично стало пізно, після 24 лютого. Звісно. І думаю, що інтересно в Європі, як і в Америці, коли ми бачимо тих, які дійсно вірять в такі речі, всі це розшатане, наприклад, ми бачимо, що обично це такі кандидати із праві, спочатку це партія, как не на леве на политические идеи, но более на праве. Это люди, которые действительно, они просто ищут, в мой взгляд, они ищут какой-то как альтернативный реальность, они ищут какой-то факты, которые не все понимают. И из этого они, как в Америке, наш известный Такер Карлсон, который постоянно я вижу на российских каналах, там первый канал, все со мной, они показывают его шоу. А почему? Потому что он говорит такие вещи, это просто, ну действительно, это просто он врет постоянно и говорит там московские ложи. Но он, как и всегда, позиционирует себя как человек, который хочет знать правду. Что вот все в СМИ пишут, что Украина делает правильно. Но как это так, что они все это верят, что все, весь мир говорит это? Это значит, что есть еще что-то там, какая-то тайная информация, и она крыла эту информацию. Пане Джестене, щоб завершити тему пропаганди, як ви думаєте, зараз міністр Кулеба просить представників всіх країн закрити Russia Today і заборонити мовлення. Чи підуть на це країни, як ви думаєте? Я думаю, що так, це можливо в багато стран. В Америці, наприклад, це, мабуть, невозможно. Потому что по закону это закрывать СМИ это очень сложно. Mm-hmm. Но я бы думал, что возможность сделать больше. Например, мы даем визы для тех журналистов, которые приезжают из России. Но сейчас уже, может быть, нет. Потому что я не знаю даже, как они бы приехали в Америку. Но раньше мы дали им визы. Я думаю, что это очень реально для стран, особенно европейских стран, блокировать и больше не дать им визы приезжать и работать как журналистами. Рухаємося далі до наступної теми. У російському Іркутську військовий літак впав на двоповерховий житловий будинок. Зайнялася пожежа, за даними МНС. Потерпілих серед населення немає, обидва пілота загинули. Причини аварії невідомі. Повідомляється лише, що винищувач Су-30 виконував тренувальний політ і був без боєкомплекта. Ми пам'ятаємо, що недавно ще одна сталася катастрофа з російським військовим літаком в російському Єйську, і досі навіть журналісти російські намагаються з'ясувати, скільки людей внаслідок цієї катастрофи загинуло, тому що підозрюють, що російська влада прибріхує, як це часто буває, про масштаби цієї трагедії. Пане Смарт, хочу вас поцікавитися як у політичного аналітика. На вашу думку, ці інциденти, які, я думаю, ще й частіше будуть ставатися в Російській Федерації, як, наприклад, падіння літака військового на житловий будинок. Вони якимось чином впливають на ставлення росіян до війни? Чи ніяк не змінюють реальність? А вот это, я согласен, що це буде побольше. Кожен місяць буде ще такі самоліти, які падають. А просто це буде дуже складно для Росії без запчасти, без технології, які вони обично імпортували для всіх самоліти. А без цього, как они будут дальше, ну, как авиалиния будет еще работать в России, непонятно. Даже я читал анализ, что для России в течение где-то 2 года это уже не будет возможно иметь авиалинию по России. Просто, ну как?
И это будет не только такие случаи, как сегодняшний день. Я думаю, что это будет еще хуже в будущем. Насколько они просто не готовы для таких санкций, которые сейчас блокируют их покупать вещи, которые они всегда покупали у США, у Японии і у Європі. Ви думаєте, що ці трагедії або ці невдалі випробування відбуваються через санкції, тому що недостатньо комплектів для ремонту, наприклад, цих літаків? Це і є ці наслідки? Чи це просто випадковість і невміння керувати, наприклад, літаком? Або недостатнє вміння? Ну, ми ще не знаємо, чому іменно цей самоліт сьогодні була така аварія. Ну, ми знаємо точно, що зараз вони працюють без ремонту. Ми знаємо точно, що був такий заказ із Москви, що всі пілоти в Росії, льотчики, не повинні використовувати, не повинні тормозити стока самоліт, тобто бути опасним сетом, тому що просто зараз покупати нові тормози для самоліту невозможно. І за те сказали, ну давай поменше це використовувати. Ну це смішно, як не тормозити, тобто це взагалі не серйозно, це дуже опасно. За вашу інформацію загалом, як санкції впливають на російську військову промисловість, якщо ми про них заговорили? Тому що, наприклад, в розрізі тих же ракет, ми вже багато чули від різних західних розвиток, що ракети або закінчуються, або от-от закінчаться уже, або принаймні буде стільки, що згідно з доктриною оборони Російської Федерації, державної безпеки, нижче певного рівня там запаси опускатися не можуть. Але ми бачимо, тим не менш, що ракети у них не закінчуються. І посилюються розмови про те, що західні санкції не настільки впливові, що РФ знаходить контрабандні шляхи і так далі. За вашою інформацією, як впливаються санкції на оборонний сектор Російської Федерації в реальності? Ну, ми бачимо, що працює. Тобто санкції дуже добре працюють. Ну, як і завжди, як будь-який закон в світі, не 100% працює. Завжди є те, які працюють незаконно. І працюють проти закону, те, які готові зробити речі, які нелегально. І ми бачимо те, які зараз, ну, навіть Іран, які продають нелегально, продають речі Росії, це проти санкцій, це проти закону. І вони навіть не говорять правду, що це вони. Вони говорять, що ми нічого не продаємо Росії. Но весь мир уже прекрасно понимает, что Иран открыто работает против санкций и открыто делает все, чтобы они участвовали в этом убийстве мирных людей тут. Ну, дійсно, ці санкції матимуть вплив і на те, скільки буде ракет в Росії. Як щодо тих країн, окрім Ірану, наприклад, ми вже можемо сказати... Давайте от про Іран. Вже проти Ірану застосовані такі санкції, на вашу думку, аби Іран не продавав більше такі шахеди Росії? Нам треба обов'язково придумати нові санкції. Які іменно? Так. І що не знаю. Але це видно, що зараз тих санкцій, які вже є проти Ірану. І, кстати, є дуже багато санкцій проти Ірану. А це не дійсно, як ми б хотіли. Нам треба срочно знайти якісь можливості зробити нові санкції проти Ірану. Тому що настільки ця країна не тільки готов продати Росії технологію, і що хуже, імпортувати своїх солдатів сюди і працювати з російською армією, щоб вони самі були контролерами цих дронах. На вашу думку, чи стануть санкції вирішальними в війні, яка зараз триває в Україні? Ну, тобто, чи стане нездатність Росії поновлювати ті запаси, які в них закінчуються, вирішальним фактором? Чи все ж таки на нього не варто розраховувати? Я думаю, що по поводу, скільки оружия у них осталось, це сложно сказати. На самом деле, я не знаю, і я думаю, що навіть США не знає. Тому що вони самі сказали, американські СМІ писали, що вже закінчиться все це оружие, яке у них є. Це запаси вже не осталось. А зараз ми бачимо, кожен день є ще атаки. Значить, є щось там. Ну, як це так, сложно сказати. Но я не сомневаюсь, що у них дійсно є ще запас. Тобто я не ожидаю, що це закінчиться скоро. Тому що Росія, якщо б у них действительно было так мало, как все говорили раньше, а они не будут использовать их, как они сейчас пользуют их. Просто они каждый день ракеты летают. Это просто невозможно продолжать такой ритм, если у них мало осталось. Ті, хто ще можуть допомагати Росії, нещодавно в російських ЗМІ з'явилася інформація, що в 20 разів більше бракованих чіпів постачають Росії Китай. І через це в них, ну, не начебто є певні питання до того, що це за браковані чіпи і чому ці браковані деталі, вони можуть потрапити до Росії. Як ви думаєте, чому так? І чи можливо це знову ж таки російська пропаганда от в відношенні Китаю та Росії? Ну, це дуже цікаво, насправді. Тобто, і, кстати, тому що роль з Китаю
всегда очень интересно, что здесь происходит. Потому что Китай, на самом деле, ну, большинство санкций, кажется, что действительно они соблюдают эти санкции, и они не готовы работать так открыто с Россией. Но все равно, да, они продают такие вещи, которые есть нисколько возможности использовать. То есть, как компьютеры, например, где эти чипсы все равно можно использовать для оружия и других вещей. И мы видим, что да, осталась такая проблема. Но я думаю, что это надо что делать. Еще поговорить с Китаем и договориться с ними. И я думаю, что это реально. То есть, не будут какие-то санкции против Китая, но возможность для Америки, насколько мы столько каждый год продаем и покупаем у Китая, договориться отдельно с Китаем, больше не продать такие вещи Росії, це реально. Ну і Китай зараз на порозі великих змін, які можуть вплинути на майбутнє всього людства. Сі Цзіньпін залишається лідером Китаю втретє, і це безпрецедентно, бо раніше в КНР діяли обмеження у два терміни. До нового складу політбюро увійшли його висуванці. І таким чином Сі Цзіньпін став фактично найвпливовішим керівником країни з часів Мао Цзедуна. Напередодні з'їзд Компартії ознаменувався і скандалом. З зали просто під руки вивели колишнього главу Китаю Ху Цзіньтао. Пізніше це пояснили тим, що, мовляв, політику стало погано, але на кадрах, оприлюднених в мережі, видно, що для нього це стало, по-перше, сюрпризом. І таке порушення протоколу та без перебільшення публічне приниження можна вважати демонстрацією сили. Цзіньпін ясно показав опонентам, що відтепер вся повнота влади країни в одних руках. Ну, дійсно, з цього відео, яке зараз на екрані, чудово видно, що не збирався Ху Цзіньтао залишати самостійно приміщення, де відбувався з'їзд, тому що, ну, наскільки йому погано стало, що аж двоє людей підійшли його і змусили встати і вийти. І крім того, там, якщо далі буде видно на кадрах, він коли проходив вже за спиною у Сі Цзіньпіня, щось намагався йому сказати, але на китайського нового імператора, не знаю, чи можна його так називати, це особливого впливу не справило. Але, безперечно, це така історична, мені здається, історичні кадри, які потім будуть описуватися в книжках з історії. На вашу думку, ми розуміємо, як багато символізму у тому, що сталося. І на вашу думку, який меседж, яке послання? Ну, очевидно, що Ши хотів показати його роль. Хотів показати, що він лідер, що предыдущий лідер нічого не значить, а уже бивший, і він його обрав. Це, як всі ожидали, що на самом деле Ши готов стати настоящим диктатором. Це уже не закінчиться здесь, це уже третій срок, це необычно для них. І що він вирішив це зробити іменно так, і вирішив тим більше, що це відео появилось на інтернет сразу після того, що це случилось. Це не случайно. Все це була закрита інформація в Китаї, значить, хто-то це заказав. І це був, звісно, це політичні ігри і рішення даного президента, лідера, зробити так, щоб ніхто не сумнівався, у кого є власть. А чим система, яка була збудована до Сі Цзіньпіна, відрізняється від тої, яка, очевидно, буде в Китаї зараз, і від його стилю управління? Тобто, з чим він демонстративно покінчив, скажімо так? Ши, ви знаєте, як його самі головні реформи, які були на останнє время, які відкликаються його від його предыдущим президентом, це те, що даний президент, він дійсно жорсткий, я би сказав, і він готов бути жорсткий, тому що він дійсно націоналіст. Він дійсно дуже строгий націоналіст. І на самом деле це дуже плохо. І всі говорять, кстати, був такий, який сказав, що чому він іменно це зробив сьогодні, це із-за того, що, може би, Китай підготовиться до якоїсь війни з Тайвань. І він хотів показати, що всі будуть за ним, як лідером, і тому, що скоро ми вже будемо всі вместе, тільки одна армія, скажімо. Так не буде дві армії там, де ви можете бути в цій фракції, в другій фракції. Ти тільки ілі зі мною, ілі ти будеш на вулиці. Додаємо до розмови Артура Харитонова. Це президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Артуре, вітання вам. Доброго вечора. Абсолютна влада Сі Цзіньпіна стала, мабуть, ще абсолютнішою. І от чи зміниться щось в його політиці? Ми вже згадали про військові певні аспекти, на чому він може акцентуватися. От в своїй промові одне з головних, на чому зауважив Сі Цзіньпін, це армія світового рівня до 2027 року. Що це може означати? Власне, безумовно, йдеться про те, що він є коронованим нині, оголосив себе імператором Китаю. І
це говорить винятково про те, що він нарешті офіційно здобув всю повноту влади. Але це було очікуваним, тобто це не якась така нова історія. Декілька років тому загалом були скасовані якісь терміни для червоного вождя, і, власне, тоді було зрозуміло, що Сі Цзіньпін буде правити ще дуже довго, ну і, власне, певно, до смерті. Тому ніхто не очікує, що він піде за власною волею. А вони готуються до війни. 2027 рік – це той рік, який називається в багатьох джерелах роком, коли Китай може напасти на Тайвань. Утім, нині ми можемо бачити досить такі серйозні заяви, ну, з боку тайванських аналітиків, що це може статися раніше, оскільки нині, ну, він відчуває себе повністю абсолютом. Тобто Сі Цзіньпін дорівнює компартія, дорівнює Китай. І раніше уряду Китаю не існувало. Тобто це уряд, це і був Сі Цзіньпін, уряд і був партією. Але нині фактично ми, ну, маємо справу з таким собі Сталіном, який буде робити, що йому захочеться зі своєї країни. Скажіть, будь ласка, а що такого уособлював попередник Сі на посаді, що він вирішив публічно продемонструвати, що з цим покінчено? От що, що так його відрізняє, що він хотів так сильно показати? Я вважаю, що нічого він не символізував. Це старий дід. Знаєте, це на рівні того, як там, не знаю, ці старі діди були в компартії СРСР. І, власне, він вже ні на що не впливав, хіба що мав якусь фракцію всередині комуністичної партії. Бо ми знаємо, що Ху Цзіньтао виступав за продовження політики Дена Сяопіна, відносна відкритість при тоталітаризмі де-факто. А тепер ми бачимо таке собі звернення з цього шляху, тобто нову політику Китаю. Але, знову ж таки, це не нова політика. З 2012 року, як Сі Цзіньпін прийшов до влади, він почав закручувати гайки і руйнувати міф про китайський капіталізм. Тобто, фактично, все, що ми мали за цей час, це зростання цієї комуністичної одноособової влади. І на той момент, коли в храмах, зруйнованих комуністами, християнських, буддистських, мусульманських мечетях з'явилися портрети Сі Цзіньпіна і почали забороняти музикальні гурти, тому що молодь не може поклонятися комусь, крім Сі Цзіньпіна, власне, стало зрозуміло, що ми маємо серйозний відкат. Тому я не перебільшував цю історію з Ху Цзіньтао. Це і так всі знали, просто він зробив йому ляпаса. На хіба? Ну, це питання, власне, до комуністичної цієї середовища, та, власне. Але, як правильно говорять мої колеги, та, гонконгські, тайванські активісти, це відео ж не поширюється у китайських соцмережах. Тобто воно поширено здебільшого для західної преси, певно, щоб от показати, довести, що Сі Цзіньпін все, він є імператором, він отримав, сам собі забрав цей небесний мандат. До речі, окрім імператора Китаю, чи може він тепер себе вважати імператором світу, якимось чином змінити ставлення, риторику до Європи і до Сполучених Штатів Америки? Як ви думаєте, чи зміниться тут його діалог? Ну, звісно, все буде погіршуватися. Тобто, загалом, за останні 10 років ми бачимо досить жорстку пропаганду в бік Заходу, і навіть щодо російської війни в Україні, китайська пропаганда постійно наголошує, що Україна не є суб'єктом, а війну веде НАТО та Америка. І, власне, оцей виклик ліберально-демократичному світовому порядку – це на порядку денному питання номер один Сі Цзіньпіна. Тому, безумовно, ми бачимо ознаки того, що Китай готується до конфлікту, і, на моє переконання, йдеться про військовий конфлікт. А, звісно, що, а як інакше вони можуть змінити порядок речей у світі, крім війни? Тобто, фактично, ми маємо новий альянс зла між Росією, Китаєм, Іраном, які готовують взяти реванш і довести, що їхній світопорядок, де нема свободи, може перемогти свободу. Тому ви вважаєте, що моменти. Китай можна вважати союзником Росії станом на зараз? Тому що ми бачимо, що вони займають головинчу позицію. Так. І я вам скажу, що ці люди, які наголошують на іншому, роблять дуже погану роботу. Тому що необхідно дуже ретельно і уважно спостерігати за відносинами Росії і Китаю. Китай і Росія вкладають величезні кошти в те, аби формувати свою пропаганду так, як їм вигідно. Працюють цілі інститути, організації при посольствах РФ, посольствах КНР або за їхні гроші, які доводять, що вони не є союзниками. Ба більше, вони постійно цю тезу таскають у своїй пропаганді. А коли Росія або Китай заявляють, що вони не є союзниками, треба уважно послухати
слухати, що вони говорять і чому вони так говорять. Бо вони хочуть відвернути увагу від реального стану речей, від тих договорів, які вони підписують. А вони їх, власне, виконують. Це не історія про те, що Китай кинув Росію або Росія кинула Китай. За 2020, 2021, 2022 рік Китай і Росія підписали стратегічне партнерство і досить конкретні договори фактично в усіх сферах, про які може йтися. Більш того, вони говорять, що їхнє партнерство не є альянсом, а є чимось більше, ніж альянс. Це пряма цитата. І я б сказав, що це досить небезпечні речі. Зараз багато аналітиків, зокрема у Сполучених Штатах, потроху починають розуміти, що це так і є, вони об'єднуються, і відкидають у ту аналітику, яку пропонували люди, які намагалися відділити Китай від Росії. Це досить погана робота була зроблена для світу, і ми розуміємо, звідки вона йшла. Знаєте, це штучне відокремлення російського питання від китайського питання. Але це наразі неможливо. Росія не існувала б вже як країна, якби в неї не було підтримки Китаю. Якщо не військової, а то економічної та фінансової. Пане Артуре, спасибі вам за аналітику. Артур Харитонов був з нами на зв'язку, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Дякуємо вам. Пане Смарт, на вашу думку, ці перетворення в Китаї, коли Сі фактично отримав повноваження імператора, що вони означають для Сполучених Штатів Америки, які... Ну, я думаю, що, коли ми думаємо о Китаї, що головний лік? Більше, ніж ідеологія, я би сказав, це на самом деле деньги. Так чисто, так легко понимати. Тому що ми бачимо рішення Китаю постійно. Ну, на висучі з Росії. До війни з Україною. Ви пам'ятаєте ці зустрічі між Путіном і китайцями, де вони сказали, що вони готові захищати друг друга, роботи друг з другом, у них є якась дружба, яка буде навіки. І потім, що ми бачили, коли почалася війна? Було рішення для Пекіна, або підтримати Росію, як вони обіцяли, або і отримати такі санкції, як Росія отримала, або краще забити Росію і роботи з Западом. І вони вирішили роботи з Западом. Тому що ми розуміємо, що коли ми бачимо, що вони імпортують і експортують, це більше 50% ВВП. Росія свого це менше, ніж 1%. То для них це просто невигідно потратити стільки своєї економіки. А навіть якщо б вони хотіли, це була б огромна ошибка. І дуже складно знайти, і навіть зачем працювати з Росією, яка зараз мало грошей, мало можливостей, тобто, взагалі, як працювати зараз в Росії, що вони можуть імпортувати і експортувати туди. Яка в Україні, про Росію говорили те саме, що вони не почнуть війну, тому що вони занадто сильно прив'язані економічно, трубопроводами, газом, нафтою з Європою. І це їх стримає від нападу, але у підсумку не стримало. Ну, я думаю, що це друга з Росії, тому що Росія своя економіка, ну, першим, а кількість, яке імпортувала, експортувала в Америку, це було дуже мало. І більшість своєї економіки – це внутрішні речі, тобто газ і нафта, такі речі, які зараз, конечно, як ви знаєте, вони експортували багато в Індію і Китай, кстати. Але все одно для Китаю, який є стільки производства, стільки заводів, це дуже мало цих речей, які вони продають в Росії. Більшість – це якраз в Європі і в США. Але про такі загальні впливи, які також безпосередньо оцінив і Китай, візит Ненсі Пелосі до Тайваню. І тоді було очевидно, весь світ побачив, хто має цю світову перевагу. Такі моменти, такі візити і такі дії, як вони в подальшому будуть впливати? Може далі мати цю реакцію, подібні, знову ж таки, ну це не шантаж, але все одно великий вплив. Ну знаєте, це був дуже цікавий момент, коли Ненсі Пелосі вирішила заехать в Тайвань. Потому что действительно для китайцев они, как и всегда, обещали, там будет какая-то огромная реакция, обещали, что они готовы защищать себя. Но это смешно. То есть Нэнси Пелоси ей, что 82, она приехала, была там несколько часов и уехала. И что она сделала в это время? Она повторила ту же самую политику, которая у нас всегда была в Америке, что мы готовы защищать и помочь Тайваню. А страна, которая хочет демократию. І що китайці зробили? Вони зробили якесь велике шоу, показуха, на самом деле, без результату, як і завжди. Тому що китайці не готові воювати точно з Америкою або з Западом. Просто це їм лично невигідно по фінансовим причинам. І тому що із-за того я дуже сумніваюся, якщо не буду готов працювати проти санкцій. Це було просто самоубійство для своєї економіки.
Але з іншого боку, також на цьому з'їзді схвалили новий статут, нову редакцію статуту Комуністичної партії Китаю. І там, зокрема, зазначено, що в попередньому статуті йшлося про роботу над зміцненням єдності китайського народу, включно з співвітчизниками на Тайвані. А в новому вже наголошується на рішуче неприйняття і протидію сепаратистам і спробу проголошення незалежності Тайваню. Тобто відчуваєте, так, формування стало дещо більш мілітаристичним, я б сказав, воєнізованим. Але поки це не пряме там оголошення, що Китай прямо от готовий воювати. На вашу думку, Сполучені Штати, західні союзники і Захід загалом, яким чином може стримати такі якісь мілітаристські настрої в Китаї? Яким чином обмежити, можливо, якщо у них є така ідея, їх прагнення встановити новий світопорядок за допомогою нових воєн, конфліктів і так далі? Ну, знаєте, це дуже цікаво в тому, що Китай, є така різниця, що Китай не як Росія. Росія завжди хотіла захватити територію, тобто відправити танки туди і все остальне. Китай вся історія, особливо останні 20 років, 30 років, не така країна. Що вони люблять? Вони люблять покупати всі, які знаходяться в інших країнах. Как и в Африке, и в Южной Америке тоже. Зачем? Потому что они знают, что когда у них будут уже все заводы там, будут все ресурсы там, тогда эта страна будет обязательно работать с Пекингом. Потому что уже другого варианта не будет. То есть это более, я бы сказал, лучшая стратегия. Это как мы можем еще заработать деньги и контролировать другую страну. А Россия очень примитивно понимает, что власть это значит захватить. Но это действительно какой-то 17 век. Кто бы я ожидал другой из России. Но ладно. Из этого я бы сказал, что китайцы, они более аккуратны с такими вещами. И из этого, когда мы говорим о стратегии, что дальше будет, я думаю, что, конечно, они готовы показать свои зубы и сказать, что мы готовы защищать наш Тайвань. Но на самом деле, если будет решение завтра, они не готовы тратить всю свою экономику за Тайвань. Окрім стратегії Китаю, безпосередньо можемо згадати ще про ті події і стратегії, наприклад, Ізраїлю та Ірану. З'явилася інформація про те, що ізраїльські військові авіаударом поблизу Дамаска знищили центр збирання іранських дронів в Сирії, накривши його бомбами в п'ятницю, напередодні. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на звіт Сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини. Ну і безпосередньо це ті дрони, якими зараз росіяни обстрілюють території України. Ну от тут який може бути конфлікт і яке може бути протистояння? Чи стане Ізраїль швидше на бік України? Ну, знаєте, політика Ізраїля зараз для мене дуже цікава. Сложно понимати, чому Ізраїль не хоче допомогти Україні побольше. Тому що у нас є взаємні інтереси, тобто Україна і Ізраїль. Звісно, ми проти тероризму, звісно, ми вместе проти Ірану. А Іран, який один із найбільших терористичних країн в світі, який працює везде по світу. Кстати, Іран, ми всі думаємо, що це тільки зв'язано з Саудіарабією або з Ізраїлем. Це не так. І не тільки зі своєю Україною. Тим більше, ви знаєте, що вони ще працюють в Африці, в Южній Америці і інших містах. Іран працює везде по світу. А от, в цьому випадку, думаю, що ми бачили, що Ізраїль, звісно, готов працювати проти Ірану, або всей Украине или и помочь Украине, когда это в свои интересы тоже. То есть это в данном случае, конечно, это помог Израилю на первом месте. И если это тоже как-то помог Украине, то это хорошо. Но свой смысл было защищать Израиль. Вашингтон-Пост была статья про то, что, можливо, зараз Иран використовує Украину как майданчик для випробування власної зброї, щоб згодом, можливо, застосувати ті ж дрони або ту ж систему, атакувавши Израиль. Як ви думаєте, це можливо? Это возможно. И я думаю, что из этого мы то все должны быть очень аккуратным, что дальше будет с этими дронами тут в Украине. Мы знаем, что здесь это площадка для них, пробовать, что работает хорошо, не работает хорошо. И дальше это будет терроризм против Израиля и против других стран. Из-за этого именно сейчас надо все работать со всеми странами против Иран и как Россию. Потому что только работа против Россию – это ошибка. На самом деле Россия сейчас даже дроны не может сама сделать. Это все покупают у Ірану. Але я хочу підкреслити, що тут немає, я принаймні не знайшов в оригіналі цієї статті підтвердження безпосередньо від ізраїльської влади про те, що цей удар дійсно стався, але ізраїльська влада часто не анонсує якісь дії, якісь вибухи, які бувають на іншій території, до яких, як думають у ЗМІ, іранська влада може бути причетною. Але, звісно, мені хочеться вірити, що дійсно дронів у Ірану, які можуть бути передати Російській Федерації, стало менше.
Давайте ще про одну боротьбу політичну. У Великій Британії розгорнулася боротьба за крісло прем'єр-міністра. Кілька годин тому про свій намір балотуватися оголосив колишній міністр фінансів Ріші Сунак. Відповідну заяву він опублікував в своєму Твіттер. Його вважають одним із трьох головних претендентів на прем'єрське крісло. Найближчі суперники – екс-прем'єр Борис Джонсон та лідерка палати громад британського парламенту Пенні Мордаунт. Стежимо за тим, хто буде новим прем'єром Британії. Нам, мабуть, всім би підсвідомо хотілося, щоб це був Борис Джонсон. Але за даними ЗМІ, поки шансів у нього не так багато, як у його опонента. Да. Ну, у всіх є така надія тут, в Україні, що це був Борис Джонсон ще раз. Я согласен. Я теж хочу Бориса Джонсона. Ну, тому що дійсно було дуже добре для України. К сожалению, я навіть не знаю, що Сунак, якщо він підтримує Україну, як і Джонсон, чи ні. Я бы ожидал, что да, но все равно, насколько Борис Джонсон был действительно, скажем, даже звезда, насколько он был готов помочь Украине, что это найти другого человека, как он, было действительно сложно. Лі Страс, яка провалилася, в принципі, зі зрозумілих причин, оскільки те, з чим вона йшла на вибори, в принципі, виявилося в життя втілити неможливо, вона сама це визнала і, відповідно, пішла з посади прем'єр-міністра Великої Британії. На вашу думку, загалом, оця історія з відставкою Бориса Джонсона, потім таким призначенням Трас і відходом Трас через 44 дні, якщо не помиляюся, про що вона свідчить? Ну, знаєте, це із-за того, що його реформи, які вона одразу зробила, они все были просто катастрофы. Все, которое она ожидала и хотела сделать для Британии, сделал все еще хуже. Ничего не получилось для нее. Это было действительно 88 дня просто ада. Все было хуже и хуже и хуже. Каждый день новые скандалы. И когда мы сравниваем скандалы Бориса Джонсона и Тасса, они совсем разные вещи. Почему? Потому что у Тасса это были скандалы, которые экономические, финансовые. Люди чувствуют это. А такі скандали Джонсона, це були лічні речі, що при ковіді люди встретились у нього вдома, це було проти закону в то время. Ну, це мелоч, на самом деле. Це мелоч. Це не так серйозно. Для людей, обичного чоловіка, що важне, його карман і скільки заробляє, або якщо прем'єр пригласив гостя во время ковіді. Тобто ви вважаєте помилкою відставку Джонсона? Ну, тому що так відчувається, що ви не надто підтримуєте це рішення. Тому що я думаю, що Борис Джонсон зараз є, к сожалению, кажеться, що Сунак виграє, наконець-то. І, к сожалению, може бути, він буде іще лучше, ніж Борис Джонсон. Ну, я вижу, що уже всіх в Британії є таке чувство, таке настроєння, скажімо, що люди устали від Бориса Джонсона. Тому що кожен день був СМІ о Борисі Джонсоні, а його лична життя, його скандали, що далі. А із цього вони просто, британці, кажуться, уставші. Вони з іншого боку, преса дає те, що вимагають читачі. І це набирало величезних і переглядів, і так рейтинг Джонсона був надзвичайний. Якщо сказати для України, хто буде кращим кандидатом? Це також виключно Джонсон? Тому що ми знаємо, що всі ці три кандидати, вони підтримують Україну, вони виступають проти Росії. Так, що тоді? Нам варто розраховувати на підтримку когось більше, ніж іншого? Я б ожидав, що нічого не поміняється, на самом деле. Тобто, для Британії зараз, наскільки у них є серйозні економічні проблеми в країні, і як і в Європі, я б ожидав, що вони новий прем'єр, поговорить менше о Україні. Не буде летіти сюди, як Борис Джонсон сюди летів. Но в то время, помните, це було теж йому вигідно. А почему? Тому що в то время Україна була на першій странице кожної газети в Британії, кожен день. І за те, що він приїхав, був із Зеленським, вважалося як дуже класним для британців. І для вес, навіть в Америці це було як головна новина. Ну, це время вже пройшло. А сьогоднішній день йому треба зробити більш, скажімо, обичні речі. Тобто, як улучшити економіку Британії. І це складно, тому що у них є проблеми, і особливі проблеми з утепленням, як ви знаєте. Це буде дуже холодно в Британії зимою, і бути прем'єром зараз буде дуже складна задача. Оскільки Британія є одним з головних союзників України разом зі Сполученими Штатами, Європейським Союзом, я якраз хотів у вас поцікавитися, які зараз проблеми для Британії актуальні? Що вони намагаються вирішити? Які завдання для себе, в першу чергу? Бо для Британії зараз головний, звісно, в першому. В Британії є кілька питань. Первым, если мы говорим о своих отношениях с другими странами, конечно, как вы знаете, они больше не в Европейском Союзе. И это сделало им, ну, достаточно много проблем.
А в том числе мы видим, что это будет им особенно сложно сейчас, пока они просто много людей уехали из Британии. Не очень много, но достаточно много, что сложнее стало. Свои налоги очень высокие. Для обычного человека открыть новый бизнес в Британии очень сложно стало. И значит, что найти или устроить новое место работы сложнее стало на последнее время. А тем более, обычный человек, свой пенсии стало еще меньше из-за инфляции. То есть цифры остались одинаковыми, но из-за инфляции что хуже. И особенно свои отношения с США тоже стало, я бы сказал, еще осталось отличный, то есть пятерка, но все равно сложнее. А почему? Значит, я вижу, что для американцев сейчас вопросы Европы, то есть и Британии, не так важно. Я вижу, особенно сейчас, пока у нас есть выборы в Америке через меньше, чем месяц, все говорят о Америке, в Америке. Все новости о Америке. Никто не говорит о Британии. И меньше говорят о Украине, но еще говорят о Украине. Ну, зараз будуть скоро вибори, тому сподіваємося, що піде розмова і про майбутнього прем'єр-міністра Великої Британії. Доєднаємо Володимира Хандогія, президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний повноважний посол. Вітання вам, доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоримо і про майбутні вибори прем'єр-міністра Великої Британії. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи варто нам очікувати більшої допомоги в військовому плані або меншої допомоги з новим майбутнім прем'єр-міністром? І хто, на вашу думку, це буде? Ну, багато допомоги не буває. І не буває більше допомоги. Ми, звісно, хотіли бачити посилення, розширення номенклатури і всього іншого. Того, що нам надають, і, зокрема, з Великої Британії. Але мені здається, що на сьогоднішній момент ми знаходимося на межі, як кажуть, можливостей з боку наших партнерів. І тому якось так ставити питання, давайте нам більше, можливо, було б і контрпродуктивно до деякої міри. Хоча проводити переговори і говорити скоріше про, скажімо так, якісну складову цієї допомоги потрібно. Тобто не просто допомога, а саме що нам треба. Що стосується Великої Британії, зокрема, то я думаю, що Велика Британія з приходом нового прем'єра не змінить свою позицію підтримки України. Хто це буде, важко сказати. Сьогодні ситуація знаходиться, знаєте так, на балансі між двома фактичними кандидатами. Це Ріші Сунак, як ви знаєте, і Борис Джонсон. Хоча треба зауважити, що Борис Джонсон поки що не оголосив офіційно про свою підтримку. Її всі чекають. Я уважно дивлюся британське телебачення зараз. І всі буквально питають один одного. А чи буде Борис Джонсон, по-перше, балотуватися? І якщо буде, то який буде результат? Я би не став сьогодні зараз робити якихось прогнозів, хоча б до того моменту, поки Борис Джонсон не офіційно заявить. З точки зору підтримки в парламенті, Бориса Джонсона, звісно, менше такої підтримки, ніж у Ріші Сунака, через оті перипетії, якими ми були свідками ще, скажімо, місяць чи півтора місяці тому, коли перейшла Ліз Трас, він змушений був піти в відставку. Але якщо консерватори думають, скажімо так, в категоріях майбутніх загальних виборів і необхідності перемоги над лейбористами, то мені здається, кращої кандидатури, ніж Борис Джонсон, для того, щоб отримати перемогу в можливих, так, евентуальних виборах загальних, кращої кандидатури немає. І це повинні усвідомлювати це. Він харизматичний лідер. Я думаю, якщо він буде балотуватися, навіть якщо у Ріші Сунака буде більше, скажімо так, голосів членів парламенту, то коли справа дійде до голосування всередині партії, а якщо буде два кандидати, то буде голосування серед членів партії, це щонайменше 100 тисяч членів, то у Джонсона є дуже непогані шанси перемогти. Ну, знову ж таки, хотілося б, щоб він переміг, але це, мабуть, якісь такі чудові спогади з минулого, скажімо. Там, я думаю, британцям одніше, і вони зроблять той вибір, який більше підходить їм. Ви сказали на початку вашої відповіді про те, що можливості союзників щодо надання допомоги Україні перебувають на межі або близькі до неї. Звучить трішки тривожно, оскільки поки
кінця краю цій допомозі, яка нам необхідна, не видно. І великою мірою треба визнати, ми лише завдяки їй і тримаємося зараз і в військовому плані, і в фінансовому. На вашу думку, чи загрожує Україні найближчим часом скорочення цієї допомоги? Ні, я не думаю, що нам загрожує скорочення цієї допомоги, але ми повинні бути реалістами. І я говорив, що ми повинні сьогодні ставити питання скоріше про якісну допомогу, щоб та номенклатура військового спорядження, яка постачається нам, відповідала нашим потребам. Ну, ви знаєте, сьогодні і в Сполучених Штатах Америки лунають такі, знаєте, тривожні, скажімо, тези про те, що треба подивитися, як використовується допомога, що внутрішнє економічне становище у Сполучених Штатах погіршується, і тому вони також можуть подумати про те, чи не треба скорочувати цю допомогу. Тобто це важливі, це тривожні тенденції, але це реальність, і з нею треба усвідомлювати і проводити відповідну роботу з нашими партнерами. Поки що я не бачу таких тривожних, аж занадто сигналів, про те, що ця допомога буде скорочена. Але ми повинні, я маю на увазі влада, маю на увазі дипломатичний корпус, ми повинні працювати з нашими партнерами дуже обережно і інколи, так би мовити, розуміти, що ми потребуємо цю допомогу, це правильно, але надають допомогу нам наші партнери. Пане Володимире, ми сьогодні згадували вже про допомогу від Ізраїлю, тому що ми чули певні заяви, що то вона може бути допомога військова, то потім роблять крок назад наші партнери з Ізраїлю. Як ви думаєте, чи можна розраховувати на цю допомогу? Я думаю, що ми повинні, скажімо так, посилити нашу роботу з Ізраїлем, щоб зустріти тих подій, які розгортаються з постачанням іранських дронів Російської Федерації. І я думаю, це дуже важливий аргумент в наших переговорах, можливих переговорах з Ізраїлем, який треба нам активно використовувати. Ну, Ізраїль, ви розумієте, займає давно цю, знаєте, обережну позицію, балансуючи між Росією, з якою, як і раніше, дуже сталі відносини. Але все ж таки цей іранський фактор, він дає нам додатковий спосіб в наших перемовинах. І я думаю, що є можливість, скажімо, я не хочу використовувати це слово, але все-таки дотиснути Ізраїль для того, щоб він все-таки відкрив саме і зайняв таку позицію відверто. Пане Хантогай, хочеться у вас попросити ще прокоментувати одну таку річ. Останнім часом Міністерство оборони Російської Федерації дуже дипломатичним стало, зокрема, міністр оборони РФ Сергій Шойгу в неділю, 23 жовтня, тобто сьогодні, дзвонив своїх колег з різних країн і наговорив їм, що Україна начебто планує провокації, які нібито готуються з використанням якоїсь брудної бомби. І цю новину публікувала видання «Медуза», зокрема написали, що Шойгу встиг поговорити із міністрами оборони Туреччини та Франції, також із британським міністром оборони Беном Волесом. На вашу думку, про що це свідчить? Що може відбуватися? Ну, знаєте, як кажуть французи, «à la guerre comme à la guerre», втрачаючи ініціативу в війні, враховуючи такі потужні наступи українських збройних сил, росіяни шукають будь-які, так би мовити, передумови чи предлоги, як би це сказати, для того, щоб якось так з хворої голови на здорову все це перевести. Тому він і дзвонить своїм колегам в інших державах. Треба розуміти, що Захід, колективний Захід, скажімо так, особливо в європейських державах, вони завжди говорили і говорять сьогодні про необхідність підтримування якихось каналів зв'язку з Російською Федерацією. Вони відповідають на ці телефонні дзвінки. Ну, те, що він там говорить про якусь брудну зброю, ну це просто нонсенс. Але тим не менше, це є спроба. Перша, це спроба, скажімо так, налякати, спроба звинуватити Україну. Друге, це працює на внутрішню аудиторію Російської Федерації, щоб сказати, що це саме Україна,
все з точністю до навпаки робиться. Тому я б не став так, не можете надавати цьому аж надто великої уваги. Але те, що Росія намагається зробити якусь провокативну дію, але звинуватити в цьому Україну, це вже в деякий час ми є свідками такої позиції. Я думаю, що Захід, зокрема Сполучені Штати Америки, в першу чергу, вони не купуються на такі заяви російських там представників. Ну, не знаю, як вони реагують, але це звинувачення просто не піддається там притомному. Дякую. Спасибі. Дякую вам, але ми дійсно вже чули немало таких заяв, які подекуди призводили до якихось дій, подекуди не призводили, але це якась просто ця історія з цією брудною бомбою. Я вже бачу, що РІА Новості написала якусь статтю про те, що Київ готовиться грязний. Я не знаю, що це означає, брудна бомба. Там, може, я не знаю, активованих курей намішають з яйцями. І, ну, я не знаю, що... Конкретна зброя, але це все одно, що нормальні люди. Дякую вам. Володимир Хандогій, президент Української асоціації зовнішньої політики, надзвичайний та повноважний посол, був з нами на прямому відеозв'язку. Просто до чого, що ми ж бачимо, і це, в принципі, от, аналітики визначають багато, що зараз Росія намагається знайти вікно для переговорів, для того, щоб заморозити конфлікт, як вона це любить, тому що коли в Росії проблеми, вона часто заморожує якісь конфліктні ситуації, щоб потім трішки підзбирати сили і знову напасти. Я тут до іншого, що часто, коли ми бачимо такі звинувачення в підготовці певних терактів, чомусь таким дивом стається, що відбувається те ж саме, але руками Росії. Такі заяви, які, можливо, на Russia Today, та вже там з'являються, будуть з'являтися. Це означає, що Росія сама готує такі провокації, як ви думаєте? Ну, так, да, напевно, так. Да. Тому що Росія, що хорошо Росії, є єдинственне, тому що вони завжди щось сигналують до того, що вони щось роблять. Тобто вони завжди показують якийсь інтерес. Вони завжди щось говорять до збиття. Ну, звичайно, не завжди. Ну, майже завжди до збиття вони щось говорять, щось показують, жалуються о чомусь. А в цьому випадку, що вони починали говорити об цьому, я думаю, що да, це не дуже хороший признак. Тож, як вони говорили по поводу дами, які є. Вони вже до війни в Україні теж вони сказали, що вот буде таке, і вони вже багато сказали. Ну, коли буде провокація, і Росія дуже любить провокації, а обычно вони роблять його іменно так, як в сьогоднішній день, по поводу грязної бомби. Вони це сказали. І я не сказав, що це, звісно, це Україна, яка готова к цьому. А, вот. Но все одно, наскільки вони починали вже зараз об цьому говорити, це показує, що Росія, на самом деле, да, наверное, не планує щось ну, на ближайше время. Просто якраз в контексті примушення до переговорів ми бачили, оголосили мобілізацію, потім електрику нам всім зараз ще й досі намагаються перерізати, потім погрожують знову ж таки ядерною зброєю, тепер розповідають про якусь грязну бомбу, погрожують підірвати Каховську ГЕС. Ну, тобто постійно намагаються чимось залякати для того, аби ми, очевидно, більш лояльно поставились до якихось рішень, які б вони хотіли, щоб ми там ухвалили про перемовини з ними, розмови і так далі. Як ви думаєте, де та межа, за якою от слід прислухатися до того, що говорить Росія? Можливо, десь вони дійсно, зараз вони говорять про грязну бомбу, тобто це, в моєму розумінні, можливо, помиляються, це бомба якоїсь потужної дії, яка викликає якесь забруднення, і це дуже схоже на тактичну ядерну зброю. По, принаймні, чи біологічну якусь зброю. По так. Контексту. Ну, це реально брудна бомба, яка забруднює навколишнє середньовище радіацію. Ну, зависить, яка бомба, тому що, як ви прекрасно знаєте, даже если будет, скажем, маленький, ну, типа как техническая ядерная бомба. А что это значит? Это значит, что это не будет такой огромный, не целый город, как Хиросима, типа такого. Но будет какое-то место, где, не знаю, не очень большое, которое, да, будет уничтожить все там. Но грязный, что это значит? Что действительно, да, будет, может быть, только в этом месте, не чисто на много лет, тысячи лет, но не будет такой огромный облака, которые будут лететь везде в Европе. Это не всегда так. То есть, да, есть серьезная возможность, но не всегда так. И это все зависит на России. Я думаю, что Россия, на самом деле, я бы ожидал, что они не использовали такое оружие. Более вероятно, что они будут продолжать свою работу с обычными оружиями. Потому что первым это не проблема, они уже это делают.
Они тогда не будет никакой реакции США, не будут новые санкции или что-то. Но если будет еще ядерное оружие какое-то, я бы думал, что это будет как раз классический. То есть не грязная бомба, но просто техническое ядерное оружие. Ну, є реакція Сполучених Штатів, звичайно, що одразу буде відповідь, і навіть відповідь ще до застосування Росією будь-якої зброї, тактичної ядерної зброї. Скажіть, будь ласка, ось ця реакція від Сполучених Штатів, наскільки вона може змінитися після виборів до Конгресу? 8 листопада це буде відбуватися. Які у вас думки стосовно того, як зміниться політика Сполучених Штатів і що чекати Україні? Я бы думаю, что не поменяется. Поводу Белый дом не поменяется точно после выборов. Ничего не поменяется. Но в Конгрессе что поменяется? Да, будет новый уже... Кажется, что республиканцы будут в большинстве в Конгрессе и в Сенате. Сегодняшний день это демократическая партия, которая в большинстве. А что это значит для Украины? Наверное, это не будет так хорошо, как с демократической партией. Из-за того, что просто я вижу, что республиканская партия готова сделать все напротив Байдена. Это не о Украине. Против любой закон, который захочет Байден, они будут готовы голосовать против этого. Просто из-за того, что это наша двухпартийная система такая. Но это, конечно, не будет очень хорошо для Украины, но это не конец мира. Я не сомневаюсь, что они будут еще продолжать свою помощь для Украины, но просто уже не будет такая масштабная, как мы видели сейчас. Загалом, тема України в Сполучених Штатах, на яких ви добре знаєтеся, ми багато чуємо, що від України втомлюються, менше говорять і так далі. За вашими відчуттями, наскільки актуальною для США зараз залишається підтримка України? Ну, звісно, це дуже актуально. І що, ви знаєте, що інтересно? Я був в Америці три неділі назад вже. Я був в Америці, і перший раз я був там вже давно, 2 роки я не був. І я заметив, що я сам був в шокі, що обичні американці в Вашингтоні були українські флаги везде. Тобто це вже кілька місяців після того, що почалася війна. Це вже не свіжі новини, це не вже як перша страниця кожен день в газетах. Но все одно для американців це стало така важна тема, що я там бачив дуже багато флагів в Україні. Тим більше, я заметив, що коли я читав там статистики, нову соціологію, яку вони зробили в Америці, що соціологія показує, що 72% американців підтримують Україну навіть в випадку ядерної війни. Тобто, навіть якщо буде ядерна війна, вони не кажуть, що от ми боїмося, вже краще залишити Україну в покої, ми поїдемо далі. Ні, вони сказали, що ми все одно будемо продовжувати нашу, ми повинні продовжувати нашу допомогу для України. Але це огромне кількість. І з цього, навіть в Конгресі, коли буде більшість республіканської партії, я не ожидаю, что будет действительно что-то против Украины прямо. Просто из-за того, что большинство избирателей поддерживает Украину. Це може якось вплинути на рішення Джо Байдена про ленд-ліз, наданий Україні? Чи це вже рішення, яке не має зворотнього шляху? Вот ленд-ліз, знаєте, що класно в этом, що вони уже голосували в этом, то есть це не поміняється. Ленд-ліз буде до октября, то есть на следующий год. А это точно не закончится. И, может быть, как вы видели позавчера, что Конгресс решил еще дать Украине еще 650 миллионов долларов до января. Почему? Потому что новый Конгресс начинается в январе. Значит, до этого пункта, до того, что будет большинство в Конгрессе, Украина еще получит 650 миллионов долларов из США. Ну, дай Бог, щоб це було не останні 650 мільйонів доларів. Хоча, от, послухавши вас, трішки я заспокоївся, що дійсно розраховувати на, я маю на увазі, ворогам України, на те, що підтримка нас з боку наших союзників найближчим часом якось суттєво зменшиться, поки не доводиться. І слава Богу. Джейсон Джей Смарт, американський передтехнолог та політичний експерт, був гостем нашого ефіру.